Слава Богу, дорога церква Господня. Нам Господь знову дарував цей прекрасний час, що ми можемо поклонитись, прославити, подякувати за це, що Він є з нами, що Він ніколи нас не залишає в будь-яких обставинах. Він є поруч і Він є з нами. Хай у всьому Він буде благословений і прославлений. Пороздумуємо над одним словом, я назвав «вихід у Господа». Незважаючи ні на які обставини нашого життя, якщо ми будемо любити Господа всім серцем, всім своїм розумом, всім своїм знанням, Бог дарує нам вихід. Неважно, що би це в житті не було, якщо Бог є центром нашого життя, у нас буде завжди вихід. Слава Йому! Згадуємо один момент, ми цю історію прекрасно знаємо, але просто нагадуванням, Слово Господнє каже, що потрібно нам завжди нагадувати, що ми не забували, а завжди воно ставало свіже в нашому серці, в нашому розумі. В одного батька, ми знаємо, що було два сина. І в нас завжди концентрація йде на цього молодшого, який зробив так багато. І ось молодший, спочатку він не просто так, ні з того, ні з цього, сталася така ситуація. Молодший син захотів лишити батьківський дім і кудись піти. Воно раніше поселяється в розум. Він перше це починає в розумі ходити. Він починає в розумі про це роздумувати. Коли? Як підійти до батька і сказати, що мені вже не хочеться жити в його домі, мені хочеться окремо піти, і починає роздумувати. І ось коли він підійшов до батька, ми знаходимо це в Луки 15:12. А молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку», і той поділив між ними. Син, ми знаємо, що був закон, були правила, і спадщина завжди йшла перворідному, завжди йшла старшому, йшло більшість всього. А тут молодший захотів, і спадщина переходила тоді, коли батька не ставало, батько вмирав. І тут молодший хоче робити таке, що воно не входить ні в які рамки. І він каже: «Дай мені, я піду». Батько міг не відпустити свого сина і міг сказати: «Сину, оце є мій дім, оце є моя хата, оце є наше подвір'я, ні крок за подвір'я ти не підеш». Якщо би син впирався далі, батько сказав: «Хлопці, слуги мої, отут охороняйте мого сина. Ні на крок його не випускайте. Ну, там до магазину купити ще щось, туди-сюди можна, але всюди слуги би були з ним». Міг би батько зробити таке? Я думаю, звичайно. Батька була, ми бачимо, були слуги, я думаю, що у батька було багато слугів, і в нього були різні люди для того, щоб все було прекрасно. І ось ми знаходимо, що навіть в старому заповіті ми знаємо, хто лихословив батька чи матір, чи був непокірний. Взагалі там сильно було, що його камінням побивали, і на ньому була смерть. А тут батько цей нічого не вирішив приймати з цього. Ні слуги не ставити, нічого для сина не робити, нічого. Тому що якщо б батько навіть поставив слуги, щоб слуги йшли, ходили за сином, син би був завжди розлючений, не було б миру між батьком і сином. Син би казав: «Чого ти не даєш мені спокою?» І постійно би була незгода між батьком і сином. Завжди там не було б миру. А батько вирішив нічого цього не використовувати і віддати сину то, що він хотів. Віддати цей маєток, віддати все, що належить сину, і відпустити його. Батькові не було це добре, не було це приємно, але батько цей зробив цей крок. І що ми знаходимо? Що наш Бог, наш Батько Небесний, Він дає людям завжди свобідну волю. Він не тяне людей: «Прийдіть в моє царство, ви там знайдете спокій». Ні.
Бог дає людині вибір. Бог дає людині правильно вибирати, що людина вибере. Це не так, як осел. Його тягнете, а він стоїть. Він нікуди не впирається. Він став на своєму місці і не піде. І навіть на силу його не затягнете. А наш Бог настільки все прекрасно зробив, і ми бачимо, що все, що ми бачимо, воно прославляє нашого Бога. І наше серце, як воно завжди, наповняється цією радістю нашого Господа, нашого Спасителя. І ось коли є оці дві дороги, ми прочитаємо це повторення закону 30:19. «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть я дав перед вами, благословіння і прокляття. І ти вибери життя, щоб ти жив та насіння твоє». Господь говорить, вибери життя для того, щоб тобі жити. Багато людей на землі, вони живуть тимчасово. Їхнє життя тут, вони радіють, вони веселяться, в них тут все є тимчасово. А нам Бог дав особину, наше життя тут є і продовжується воно вічності. Тому що наш Господь, Він настільки полюбив нас, що Він віддав самого себе в жертву за викуп нам. Для того, щоб спасти цей лід, людство від цього гріха. Тому що людина сама від себе, вона не могла отримати спасіння. Христос завжди людині дає вихід. Вихід не просто на землі, а вихід життя земного в Царство Небесне. Він тільки дає цей вихід. Він тільки дає нам це. Ми не зможемо самі щось зробити, бо ми згрішили. Написано в Слові Господньому, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але Він милістю проявляє до нас. Він дав нам цю дорогу вибрати, для того Він хоче, щоб ми вибрали благословіння і жили завжди з Ним, і процвітали в радістю і присутності живого Бога. Ось молодий, цей син вибрав цю широку дорогу. І він йде по тій дорозі. Ми можемо подумати, він уявляв собі картину, він що? Він вийшов як багатий принц, в нього було все. Він хотів, можливо, збагатити ще більше. Він хотів щось зробити. Але Слово Господнє ми знаходимо, що він жив марнотратно. І прийшов момент в житті, коли там нічого не стало, там нічого не було. І він зупинився, він став бідарем. І з цього принца, який був, вибачте, він з принца опинився на рівень свиней. Він хотів цієї їжі, він хотів цієї поживи прийняти, був голодний. І що? І не було, ніхто йому не давав, бо там настав великий голод, ми знаходимо. Не було ніякого виходу в нього. І ось появляється вихід. Ми знаходимо це Луки 15:17. Прочитаємо. Тоді він спам'ятався. Знаєте, як це як електричний шок. Щось стається, нас чуть-чуть рухне електрика, і ми зразу, що ж це було? Що це сталося? І він пам'ятався, що я наробив? Для чого я це зробив? Чому я зробив цей подвиг, залишив це все, цей мир, цей спокій, що був у батька? Я пішов, куди я пішов? Що з мене було? І він що, він залишає це все? І він пам'ятався і сказав, скільки у батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я ось тут з голоду гину. Устану і піду до мого батька, та й скажу йому, прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. І він тут розказує, він вже тут намалював картину, він вже ось тут отримує це прощення. Він каже, батько, я недостойний називатися сином, прийми мене хоча б за ту слугу. Він вже був готовий не бути сином свого в домі батька, а він вже був готовий бути тим слугою. І що? А батько, прочитаємо далі, недостойний вже називатися сином твоїм, прийми мене як з одного з своїх наймитів. І батько, ми знаємо, що зробив великий бенкет для свого сина. Зробив велику гостину.
тому що син його вернувся. Подивимося на іншу картину. На хресті висіли два розбійника. Один насміхався, один лихословив, а інший, можливо, захищав Ісуса. І коли в нього була ця розмова, ця бесіда, цей один з розбійників сказав: «Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство своє». Ми інколи, хто на роботах якихось працює, чи коли ми приїхали на наше місце, і хтось з наших родичів казав: «Ну, якщо тобі там буде добре, згадай про мене і поклич мене, щоб я там само був, де ти, поклич мене». На роботі так само працюємо, кажуть: «Ну, тобі добре буде, скажи слово гарне, замов, щоб мені теж було добре». Йосип, ми знаємо, як був в темниці, прийшли, він розгадав цей сон і сказав: «Тобі буде добре, згадай про мене». А ось тут я не можу до кінця зрозуміти, цей розбійник, який висить на хресті, декілька годин його життя закінчиться, в нього жить нічого не буде. Чому він сказав ті слова: «Згадай мене, Господи»? А я думаю, всередині він розкаявся. Він не просив, він не казав це вслух, а Господь знав його середину, його внутрішню знав. Він каже: «Згадай мене». Він не претендував на це прощення. Він не претендував на це, на іскуплення. Він не претендував на це: «Господи, ну, спаси мене». Він просто каже одне: «Згадай мене». А це «згадай мене» слово, а там є все прощення, а там є всього дуже багато. Він ніводного не приймав, але він очистився з тим, що він сказав: «Господи, згадай». Він побачив Ісусі Христі, Господа. Він побачив Його Спасителя. Можливо, коли Він ще на землі був, можливо, коли вони робили це все непотрібне, Він Його бачив, Ісуса. Можливо, Він проходив, можливо, Він чув про Ісуса. А Ісус йому сказав: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Христос йому дав вихід з цього неможливого місця. Христос йому дарував цей вихід, що на людський розум нема виходу. Ти на хресті прибитий, який ти ще вихід хочеш? Смерть і все, і нічого нема. А тут Христос йому каже: «Будеш зі мною в раю». Так, він був ще деякий час на хресті. Можливо, це була біль була на хресті, але в Слові Господньому ми бачимо, в Римлянам написано: «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варта, не варті супроти тієї слави, що має з'явитись». Це було для нього тимчасове. Це було, що він був на хресті, це було декілька годин, трошечка було, а його чекала вічність, його чекала радість незупинна в них Ісуса Христа, слава йому. І ось вертаємося назад в цю історію, і вертається старший син з поля. Він приходить, і він бачить цю радість. Він чує цей спів, він бачить цей бенкет. Він питає слуги: «Що сталося?» А слуга каже: «Твій брат прийшов, твій брат вернувся». Я думаю, що цей старший син, він неодноразово бачив, як батько сумував за своїм молодшим сином. Як батько переживав за свого молодшого сина. Виходив, можливо, і дивився за свого сина. Де він, коли він вернеться? Я думаю, що у батька була влада і у батька була сила для того, щоб піти і винайти свого сина. Знайти його, сказати слугам: «Слуги, ідіть, знайдіть мені мого сина, приведіть його, і хай він буде в моєму домі». Але батько з нетерпінням чекав, і цей старший син бачив це, і він знав. І ось він не хотів вийти в дім, не хотів бути в цій радості, де всі раділи, де всі святкували цей прекрасний момент, що цей син прийшов, що брат прийшов, а він не хотів. Ми навіть знаходимо, що в них була така розмова, що син, що старший син не був задоволений тим, що батько йому зробив цей бенкет. Він каже: «Ти не пожалів, цей син, що брат прийшов, все пропив. Прийшов ні з чим,
Але не забуваємо, що він прийшов обновлений. Я думаю, якщо би син вертався і сказав: «Тато, я прийшов, в мене все закінчилося, я прийшов, дай мені ще грошей, я знову піду». Там би не було ні бенкету, там би нічого не було. Там би були слуги задіяні в своїй справі. Там би було добре, він би отримав різками або ще чимось. А тут батько зрадів, тому що син був навернутий, син так якби помер і знову воскрес для нового життя. А старший каже і починає себе оправдовувати: «Дивись, батько, як я гарно тобі служу, як я гарно поводжуся, як я гарно працюю». Він дійсно працював. Він був на ниві в батьковій справі. Він виконував батькову працю, важливо, але в його батька в серці не було. Він виконував те, що батько йому дав. Він був на труді в батька. Ну, батько, син каже: «Ти навіть не дав мені козлятини, щоб я пішов з друзями своїми. Не з тобою, батько, а з друзями потішився». Він не хотів мати спільноти з батьком. Він працював, як можна сказати, як цей наймит. Батько йому дав роботу, він виконував на всі 100. Але там, всередині глибоко, батька не було. Як важливо, що ми в нашому житті, на наших бенкетах завжди запрошували нашого Батька Небесного, що він там займав центральне місце в нашому житті. Коли він буде займати наше центральне місце, тому благословіння в нас буде. Наше серце буде переповнене радістю, переповнене хвали. Замітимо, що молодший син, він отримав прощення. Він отримав покаяння, його життя помінялось. Старший син, ми не знаходимо в слові Господньому, що він сказав: «Батько, ну я, можливо, погорячився, прости мене, вибач мене, я хочу знову піти в цей дім, я хочу радіти поверненням свого брата, я хочу радіти, бо мій брат був мертвий, а він ожив, і він новий, я хочу радіти тим моментом». А тут нічого. Він війшов в цей дім. Ну, я думаю, що він був просто присутній, але він не радів. Важливо тим, що ми завжди раділи, що ми не були тими, як старший брат, як цей старший. Хтось прийшов, ми починаємо критикувати, щось казати незадоволені, а саме ми освячуємо, свою самоправоту ми показуємо. А як важливо бути смиренним і бути радісним тим, що Господь нам дає. Небесний Батько нам завжди хоче дати вихід з любого положення нашого життя. Незважаючи ні на що, наш Небесний Батько хоче нам дати вихід тільки тоді, коли ми маємо Його в центрі свого життя. Коли ми в центрі є Господь, тоді все прекрасно. Тоді наш дух, він радіє. Тоді наша душа переповнена хвали і слави. І Івана написано 5:12. Хто має сина, той має життя. А хто не має сина Божого, той не має життя. І наостанок прочитаємо останнє місце. Це Єремії 29:11. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будущність та надію. І будете шукати мене, і знайдете, коли будете шукати мене всім своїм серцем. Господь каже: ви будете мене шукати всім своїм серцем, я дам вихід. Я дам вихід з любої ситуації, тому що я ваш Бог. Як добре, що Господь є Бог наш, який полюбив нас, який віддав свого Сина в жертву для того, щоб спасти нас. Щоб ми не блукали, а завжди ми мали вихід і отримували спасіння. Амінь. Амінь.